Якщо звернути увагу, на канал я намагаюся знімати не тільки цікавий, але й корисний контент, котрий в ідеалі несе інформацію, як заощадити кошти. І сьогоднішнє відео не буде виключенням. Зараз розповім, що таке зарядна станція, як підібрати таку, щоб підійшла саме для тебе, і як те, що коштує більше $1000, може заощаджувати гроші. Вітаю, мене звати Серж, а ти дивишся канал Elmir.ua. Приємного перегляду! Для початку визначимось, що таке зарядна станція. Це свого роду великий, ємкий павербанк, котрий може віддавати не тільки 5-12 вольт, а також 220, та має на борту типові розетки під звичайні мережеві виделки. Це дає нам спромогу запитувати не тільки телефони, ноутбуки чи що ти там зазвичай заряджаєш павербанком, а й увімкнути телевізор, комп'ютер, холодильник. У двох словах, усе те, що звикли підключати до центральної мережі. Добре, тоді які параметри важливі, щоб усе працювало як треба. Загинаємо пальці. Перше, ємність батареї. Чому воно рахується у ватах і скільки потрібно, скажу трохи пізніше. Друге, вихідна та вхідна напруги. Чому тут вольти, вати та ампери, також через хвилинку. Третє, варіанти підключення. Не повіриш, тут теж треба трохи детальніше. Четверте. Типово, габарити та комплектація. Нехай вольти, вати та ампери тебе не лякають. Насправді усе досить просто. Зараз усе швиденько розповім. Перше, що треба пам'ятати, кожен електроприлад жере енергію, і ця енергія рахується у ватах на годину. Скільки саме потрібно для кожного прилада, можна дізнатись на стикері, що містами ліплять на девайси, з інструкцій чи в інтернеті. Тобто, перш ніж обрати зарядну станцію, треба зрозуміти, що саме плануєш запитувати і як довго. Порахувавши усе, стане зрозуміло, які характеристики нам знадобляться. Для більшої наглядності уявимо, що я хочу запитати від неї ноутбук 50 Вт, монітор 60, освітлення, 2 лампочки по 10 Вт, причому мені потрібно, щоб воно працювало близько 6 годин, та мати спромогу увімкнути електрочайник чи типову пічку. Якщо скласти цю інформацію і порахувати, ми дізнаємося, який об'єм акумулятора та вихідна потужність знадобляться. Плюсуємо ноут, монік, освітлення 130 Вт. Множимо на 6 годин, отримуємо 780. Тут згадуємо, що не буває 100% КПД і закладаємо близько 25% втрат. Виходить, що для цього набору потрібна станція ємністю близько 975 Вт. Але ж мені ще потрібно 2-3 рази увімкнути електрочайник та пічку. Візьмемо типовий чайник та портативну пічку на 1500 Вт. Чайник розігріває воду близько 4 хвилин та приготувати їжу займає хвилин 10. Вмикати такі прилади краще послідовно, та виходить, що працювати вони будуть не довше 20 хвилин. Оскільки чайник та плита у середньому потребують 1500 Вт на годину, а у годині 60 хвилин, з яких використовувати прилади ми будемо 20 хвилин. Тобто витратимо третину від 1500, це 500, плюс ті самі 25% втрат, виходить 625. Плюс 975, котрі нарахували до цього, вийшло 1600 Вт. Розписавши усе, ми дізналися необхідну ємність 1600 Вт. Ця цифра складається від потреб усіх приладів, котрі ми вже порахували. Вихідну потужність 1500 Вт. Тут скільки потребує найпотужніший прилад. На нашому сайті цю інформацію можна знайти в пункті виходи змінного струму. Не плутаємо з піковим показником. Пікова вихідна напруга – це скільки зарядна станція може видати у короткий проміжок часу, щоб запустити прилад. Постійно працювати на цій напрузі станція не може. З варіантами підключення, думаю, все зрозуміло. Скільки потрібно USB чи розеток, стільки і бери. Про USB виходи довго розповідати не буду. У двох словах, USB потрібні для того ж, для чого вони є у повербанках. Більш детально цю тему ми розглядали у аналогічному відео про повербанки, подивитись його можна за посиланням. Та повертаючись до нашої теми, декілька слів про вхідну напругу. Це скільки станція може приймати. В першу чергу вказує на час зарядки самої станції, чим більший показник, тим швидше акумулятор зарядиться. Наприклад, EcoFlow Delta від типової розетки заряджається менше 2 годин, а працювати від неї я можу годин 6. І останнє, про що залишилось сказати, додаткові фішки. Наприклад, спроможність заряджатися від автомобільної зарядки, від сонячних панелей, вбудований ліхтарик чи дисплей, котрий може показувати багато корисної інформації. Наприклад,
наприклад, скільки в даний момент часу тягнуть підключені прилади. Тепер, як саме ці станції допомагають економити гроші? Насправді, дуже просто. По-перше, можна підключити до умовного EcoFlow сонячні панелі, котрі за 4 години зарядять пристрій, після чого так само можна буде 6 годин користуватися безкоштовною енергією. Ще більше, після закінчення війни можна буде використовувати такі станції як джерело безперебійного живлення для ПК чи для чого буде актуальніше, бо тут є всі необхідні технології для цього. А на сьогодні у мене усе. Не забувай про вподобайку, якщо відео було корисним. Я ж бажаю усім добра, миру та до зустрічі у наступних відео на каналі Elmir.ua. Бувай!